Загинув на Світлодарській дузі. Йому було 35. Із вбитим на Донбасі бійцем 72-ї механізованої бригади Володимиром Матвієнком прощалися рідні, близькі та побратими. Я молимось за упокоєння душі спочину раба Божого, новоприставленого об'єдного воїна Володимира і за відпущення йому. Даже когда он уже решил идти добровольцем, мы его просили: «Вова, не иди, как бы все-таки подумайте, ну, один у родителей, как родители будут». Он сказал: «Ребятки, все будет хорошо, я вернусь». До батьківського дому боєць з позивним «Київський» повернувся в труні. Володимир саме приймав зміну, коли снаряд 120-го калібру, заборонений мінськими домовленостями, влучив перекриття бліндажу. Смерть настала миттєво. Нас тоді обстріли дуже часто обстрілювали. Більше 30-120-х мін приходили, і 82-гі міни були. Якраз перепосильна міна його там і накрила. Перед день смерті сержант Матвієнко привітав маму з днем народження. Він надіслав своє фото, щоб вона бачила. Сином все гаразд. Там за день, за два у його матері було день рождення, і вони якраз там відпразнували, якби позвонили маму, поздравили з днем рождення. Володимир був єдиний син у батьків. Вони досі не можуть повірити, що їхнього Вови більше немає. Друзі пам'ятають його як справжнього чоловіка. Була у нас ситуація, ну, знаєте, як по молодості, там всі ребятки там між собою, ну, деруться туди-сюди, от як би він завжди, ну, приходив на допомогу, да, виручав, ну, завжди захищав там жінок, дівчинок, як би, ну, ніколи не стояв у стороні. З дому труну з тілом Володимира для прощання перевезли на Майдан Незалежності. Люди зустрічали героя на колінах. Поховали бійця на Берковецькому кладовищі. Володимир Матвієнко представлений до державних нагород посмертно.